Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про евакуацію тварин з херсонського притулку та їх подальшу долю. В гостях нашої студії волонтерка організації захисту тварин «Вірність» Наталія Владимирова. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, коли, з чого все почалось саме робота організації захисту тварин «Вірність»? Як ми розуміємо, ви працюєте вже давно. Не працюю. Волонтери, це, так? Так, це не праця. Я приєдналась приблизно у 13-му році, доволі повільно туди почала брати участь. Самі організації, от цього року ми 15 років, так можна сказати, відсвяткували. Є актив, дівчата, які, 5-6 людей, які колись... У 2008-му чи якому року вирішили, що вони будуть офіційно боротися за права тварин. Тому що до того вони допомагали якось так ситуаційно. Але коли це організація, це дуже ефективно, як виявилось. Тому що як організація «Вірність», вона досягла... досить таких великих результатів, розумієте, вона дійсно змінила життя тварин в нашому місті. Всіх тварин, не тільки тих, які нам потрапили на очі, розумієте. Вони вже не такі беззахисні, так їхні права захищаються, їх рятують і акцентують увагу на їхній проблематиці. Зараз це, на рівні государства ці закони, але вони так працюють, знаєте. А в нашому місті, я хочу сказати, що заздрять зоохисники інших місць Дніпру, бо в нас все супер, нас підтримує влада в цьому. Тобто в нас дуже серйозно все. Як приклад для наслідування, так? А скільки людей працює над порятунком тварин? Яка це команда, от саме «Вірність»? Я не можу цього сказати, бо, ви розумієте, волонтерська організація – це навіть іноді не команда. В нас є певний протокол допомоги, зв'язаний, наприклад, з фінансами, тому що, ви розумієте, допомога ветеринарна, вона все одно, хоча і пільгові ціни, вона коштує грошей. І волонтери, люди небайдужі, які рятують, підбирають тих тварин, в них може бути багато тварин, і вони самі фінансово це не тягнуть. Тоді вони до нашого протоколу звертаються, і вирішують, за допомогою зборів у соцмережах, закривають ці борги по лікуванню тварин. Тобто у організації є притулок для собак офіційний, притулку для котів не було до війни, але спочатку повномасштабного вторгнення, коли привозили ще з Харкова і потім везли і везуть по сей день, створений ще і притулок для котів на базі котоготелю, з певними вимогами. Туди не можна потрапити так з вулиці, розумієте, бо ми дбаємо про здоров'я тих тварин, які вже там є. Тобто, які вимоги саме ви маєте на увазі? Тварина повинна тільки через ветлікарню, і перше – це тест на лейкоз. Якщо він негативний, то далі вже з твариною працюють, тобто її стерилізують, лікують. Якщо він позитивний і в тварини лейкоз, ми не можемо її взяти, тому що це заразне. Звісно, це так. Притулок, там багато вже тваринок, і тому це небезпека для інших. Так, і ще одна потрапляє. Да. Є в нас, не в нашій організації, але є волонтери в інших організаціях, які тримають саме таких тварин. Я знаю, що є жінка, в якої притулок саме для лейкозних котів. Тобто ми співпрацюємося. Я хочу сказати, що організація, чому я не знаю, скільки людей, і навіть ніхто не знає, ми співпрацюємо з притулками іншими, які якби фінансово не входять до складу організації, вони вирішують самі ці питання, але ми допомагаємо
один одному, ну, іноді вакцинами, іноді гуманітарною допомогою. От з цих котів, яких ми привезли, там було 46 котів. І 22 потрапили до вірності. Інших розібрали дружні наші притулки. Це притулок домашнього типу «Жені Новачок», це «Вусаті Полосаті» і «Кет Хостел». Вони взяли по декілька котів собі. Ну, так, це велика співпраця зарядної того, щоб врятувати так, да, життя. Так, зрозуміло, так. Да. На Херсонщину внаслідок страшного екоциду повені відправились ваші волонтери. Скільки там тварин вдалося рятувати, скільки вивезли саме з притулку? Ну, 50 тварин. Угу. Ми їхали пізніше, коли ну, це все сталося, і там було багато волонтерів і рятувальників, і тварин везли ну, в різні місця, скажімо так. Нас там не було. Ми поїхали, бо коли змогли знайти машину і змогли зібрати допомогу для того притулку, бо везли клітки, везли корм. І човен, гумовий човен, комусь там з рятівників, але то було теж ну, якось по замовленню. Коли, і знайшли велику машину, бо спочатку менше тварин ми планували взяти, але ну, дівчата ті просили дуже і поїхали. І поїхали тому на вихідні, ми вже 11-го привезли тварин. От, 50 тварин, я ж казала, 46 котячих і 4 цуцика. Ну, певна евакуація була складною. Як саме, з чим виникали складнощі? Ну, складнощі виникали тільки тоді вже тільки з цим, щоб потрапити до Херсону, бо вже то була закрита зона. Але там таке правило, що якщо ти їдеш до когось, то ти можеш їхати. І там, як я вже казала, Таня, волонтерка, яка жила колись у Дніпрі, а потім вона переїхала до Херсону і там допомагала тому притулку, ми їхали до неї. Конкретно тому таких, щоб складнощів не було. Все було вже, ну, була домовленість, дівчата були раді, нас зустріли, погрузили тих тварин. Ми знали, скільки приблизно, тому брали ну, певну кількість кліток і переносок. От, нас чекали в клініці тут, у Велісі, ну, де ми наших тварин лікуємо. Тобто ще до комендантської години приїхали і здали їх в клініку. Так, таких, щоб ну, було все організовано. Розумієте, чому може дехто вважає, що якась така організація занадто зразкова вірність? Тому що ми дійсно все організовуємо. Так, нас і це, на вас дуже відповідальна місія. Так, продумана. Так. Бо ну, люди понабивали собі шишки колись. І зараз чому так все добре працює? Тому що ми, може, довго думаємо, може, ми не кинулись в перші дні і там хопати з вулиці, роздавати з колес. Ну так, в нас така система роботи. Звісно, за 15 років вже все вилагоджена система так, роботи. Так, так. Да. Яка подальша доля врятованих тваринок? Що далі з ними? Вони будуть жити у притулку, доки їх не розберуть. Угу. Я особисто от, декількох вже сфотографувала, там зробила відео. Вже сьогодні було перше оголошення по першому котику. Може, люди прийдуть і так, ну, без оголошень. Тобто хтось, хто хоче взяти тварину саме з Херсону, може прийти і обрати. Я хочу сказати, що вони на диво всі лагідні. Угу. Це, вони на руки лізуть, цілуються, розмовляють. Там, ну, може, таких 2-3, що вони заховались, так, знаєте, не дуже контактні. Я зайшла їх знімати, божечки, обіймали, цілували. Коли ми їх розселяли по вольєрах, бо спочатку вони були в одному, а потім, щоб покращити, ми їх розселили по різних вольєрах, вони всі на руки спокійно йшли. Тобто коти домашні, котики, кошенята є, але кошенята маленьких ми не брали, маленьких забрали вусаті, полосаті. Такі 4-5 місяців кошенятка є, хлопчики, дорослі киці, ну всі
такі, що бери і живи з ним. Так. Не треба не адаптувати, нічого. Нормальні коти. Пані Наталю, від волонтерів ми все частіше чуємо, що просять саме врятованих чотирилапих із Херсонщини. Чому так і чи є це певною проблемою, на вашу думку? Ну, я вважаю, що це ті, хто так просить, їм взагалі не потрібна тварина. Це люди, або вони емоційно незрілі і так піддалися пориву, або їм ця тварина потрібна для якогось особистого, може, піару чи задоволення якихось свого его. Бо якщо ти хочеш врятувати тварину, ти її врятуєш. Якщо ти хочеш з історією тварину, то в них у всіх тварин в притулках є історія. Може бути це фронтова історія, може бути якась особиста з тим, що її зрадили. Ну, але історія є у всіх. Я таки чула розмови між волонтерами, що вони навіть перестають розмовляти, коли їм дзвонять і просять саме з Херсону, саме, значить, щоб з води вийняли. Угу. Бо це не ті люди, яким потрібна тварина. Вони як бренд просто використовують так, цю тваринку. Так, так. І я б їм не віддавала. Ну, у вашому випадку були такі ситуації з такими людьми? Ну, вони дзвонили. Так. Коли ми ще не привезли з Херсону, розумієте, в перші дні. Угу. Тобто ми та привезли у неділю, а вже в четвер, п'ятницю почались дзвінки. І дівчата, звісно, стали пропонувати з Бахмуту, з Куп'янська. Є в нас тварини, які народились в бліндажах, їх з ризиком для життя бійці вивозили сюди. І одна нам сказала, з Бахмуту вже не модна. Не модна з Бахмуту вже, розумієте? Оце реакція. Так, це мем вже. Так. Серед волонтерів це мем. Бо якщо ти хочеш сказати щось погане про таких людей, ти кажеш, це з Бахмуту вже не модно. Пані Наталю, ви також знаєте багато історій, коли саме військові, ризикуючи власним життям, вони вивозять цих тваринок із фронтових територій. Так, так, так. І таких тваринок ми приймаємо навіть, ну, не так, як я вам розказувала, через клініку. Таких тваринок ми приймаємо, якщо це серед ночі, тим паче. У притулку. Ну, ми їх ізолюємо, звісно. Тобто от у нас був випадок, коли, розумієте, вони, да, це не рейсові автобуси. Коли вони можуть привезти, тоді вони привозять. Одних ми чекали майже місяць. Люди просто не могли їх вивезти з під обстрілами ніяк. І нам привезли тоді 16 котів. Вони зібрали, це було 11 цуценят і 5 мамашок. Цих цуценят, вже такі двомісячні були цуценята. Як вони їх везли, я навіть не уявляю, я не бачила цього. Ту жулю з п'ятью кошенятами, яку, ну, вночі ми зустрічали, ну, в них була клітка. Тобто десь вони по дорозі, якісь волонтери вже їм ту клітку всунули. А як вони привезли 16 цих, я навіть не уявляю, може по карманах, бо то цуценята. Такі історії, так, і люди реально ризикують життя. І це не тільки, ну, з фронтів привозять, а вони ж привозили з окупованих, деокупованих територій. З деокупованих територій, з прифронтових міст, де люди повиїжджали і лишили просто своїх. Так, лишили, а ті ловлять і привозять, в них є контакти, вже береш тварину, я от везу. Ми беремо. Зараз вже не знаю, зможемо ми брати чи ні, тому що там просто під зав'язку. Якщо тих херсонських не розберуть найближчим часом, я не знаю. Тобто куди. Вже тенденція спала, вже щось новий їм якийсь бренд треба. Я не знаю. Не. Я думаю, що ті, хто от їм потрібно був потрібен бренд, вони або взяли, або вже забули. Угу. Оце я ж кажу, це емоційне рішення, і воно так. Я бачила таке відео, що люди понахапали, а потім виставляли відео, що то здохло, то захворіло, бо тварини так, з такого тим паче місця. Вони хворіють, вони всі хворіють.
І ну, от ми привезли здорових тільки тому, що вони вже перехворіли в тому Херсоні. Кошенята всі з фронту, всі перехворіли. Нас понабирали кошенята, потім приносили лікувати люди. І ми, ну, забрали потім. Зараз ще долікуємо там Вічка, у нас такий рудий хлопчик є, ну, дуже красивий. Ну, довго лікується Вічко. Вони всі хворіють. Це нормально, розумієте? Для тварини, яка потрапляє, ну, переживає такий стрес, ну, і... Притулок потрапляє. Пані Наталі, організації саме захисту тварин «Вірність», чого зараз не вистачає? Є якісь нагальні потреби і чи можуть чимось допомогти дніпряни? Так, так, в нас є потреби. По-перше, це вакцини «Біофіл» для всіх, бо тварин дуже багато. Це вакцина з 2 місяців, тому можна і кошенят, от, і, ну, її не вистачає. І наша сама така болюча потреба – це буди. Буди для собак. Бо вони всі вже, ну, старі і вони, ну, розвалюються. Ми збираємо вже, як, ну, десь людей наймаємо з 3 бут одну, а собак багато, і, ну, добре, одну з 3 бут, а іншим 2, що. Я не знаю, як цю зиму ми будемо зимувати, бо буде потрібні. І ще така проблема, що в нас в місті, в області, дуже за високі ціни. Розумієте, по Україні там в середньому, ну, 2900, ну, 3 тисячі буде. В нас всі просять 5. А якщо заказувати десь в іншому місті, то доставка там, ну, звісно. І тому ми, ну, от ми в розпачі, бо ремонти вольєрів, нам фарба, от це все. Нам наша сама така насущна потреба – це наш притулок для собак, оновлення в ньому бути вольєрів. І акцентуйте увагу на тому, що де люди можуть забрати тваринок, приютити, прихистити, де знаходяться ваші притулки? Ну, адресу я не можу сказати. Як вас знайти просто, як звернутися до вас? Є номер телефону Лєри, який скрізь у всіх оголошеннях. Я на пам'ять його не пам'ятаю. У соцмережах можна знайти, так? Знайти, да. Його вже все місто знає. Так. Так. Ну, для собак знаходиться у промзоні, в районі проспекта Мазепи. Для котів у центрі міста. Знайти легко, ну, ну, все одно без розмови з куратором з вулиці людина не потрапить. Це не зоопарк. Звісно, так. Так. Допомагати прийти ми завжди раді, але все одно треба це Руки волонтерські зайвими не будуть. І буде майструвати, і прилаштовувати. Так, нам потрібна людина, так, яка може, якщо з готового матеріалу змайструвати за певну ціну буде. І люди, які просто покрасять вольєри. Бо працівники наші, там є працівники, але за тваринами догляд, ну, він забирає весь час. Так, звісно. Ну, час зараз практично, може, 80 котів от в притулку, ви розумієте? І вони всі ж їдять, пісяють і какають. Це безкінечний процес. От. Тому щось ремонтувати, ну і собак стільки теж. В нас просто немає часу. Волонтерів грошей теж немає, бо вони все витрачають на рятування своїх тварин. Бо то, що по соцмережах приходить, воно не перекриває лікування. Частину все одно кожен сплачує сам. Але добре, що ми підіймаємо ці проблеми, ми озвучуємо їх в ефірі. І, будь ласка, якщо хтось може допомогти, звертайтесь, знаходьте. Це організація захисту тварин «Вірність». Вони чекають на вашу допомогу. Нагадую, ми сьогодні говорили про евакуацію тварин з херсонського притулку та їх подальшу долю. В гостях нашої студії була волонтерка організації захисту тварин «Вірність» Наталія Владимирова. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».